Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. Телеграм-канал «Кирикот» бачите в себе на екрані, коротко і по суті. І також не забувайте, що у нас є YouTube-канал. Там прямі трансляції, програми різного штибу, які вам сподобаються, впевнена в цьому. Тому, будь ласка, переходьте і дивіться те, що вам до вподоби. Звісно, не забувайте і ставити вподобайки, і писати коментарі. Розпочну з того, що співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій України завершили аварійно-рятувальні роботи на місці Інституту зв'язку в Полтаві. Роботи тривали 3 дні, про це повідомляю з посиланням на заяву ДСНС України. Повідомив ДСНС наступне, що аварійно-рятувальні роботи на місці ракетного удару по навчальному закладу в Полтаві завершені. За даними рятувальників, наразі фахівці проводять ідентифікацію вилучених рештків людських тіл. Загалом відомо, що в результаті російського удару загинули 55 людей, постраждали 328. Я нагадаю, що ще 3 вересня російські окупанти завдали удару по Полтаві. Ворожі снаряди були запущені по будівлі навчального центру, однак в результаті атаки також постраждала сусідня лікарня і частково була зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Відомо, що для цього удару, для свого удару окупанти, терористи російські використали балістику. І нагадаю, що український президент Володимир Зеленський заявив, що це був прорахований удар. Він зауважив, що російська ракета летіла лише 3 хвилини, через що люди не встигли спуститися в укриття. Вічна пам'ять усім тим, хто загинув під час цього терористичного удару. І щирі співчуття усім тим, хто втратив своїх близьких та рідних під час цієї терористичної атаки з боку країни-агресорки Росії. Також до того, що повідомили в 3-й штурмовій бригаді щодо контрнаступу в Харківській області, заявив командир підрозділу ТЕРА 3-ї штурмової Микола Абдулла-Волохов, що бійці 3-ї штурмової бригади під час контрнаступу в Харківській області змогли деокупувати близько 2 квадратних кілометрів території. І такий прорив став дійсно несподіванкою для ворога. Він розповів, що ситуація у зоні відповідальності бійців 3-ї штурмової у Харківській області продовжує залишатися напруженою. Причина в тому, що нещодавно бійці бригади провели контрнаступальну операцію. І, як наголосив Волохов, процитую, звільнили добрий шматок української землі, близько 2 квадратних кілометрів, у дуже критичному для ворога місці. І цим дали ворогові смачний дзвінкий ляпас тим, що змогли. Ворог не знав, що ми плануємо цю операцію, він не був готовий. За його словами, в ході атаки було застосовано в 2,5 менше сил, ніж у ворога на позиціях, і підтверджено 200 ліквідованих окупантів. Тому, як зазначив командир підрозділу ТЕРА, ворог хоче помститися, проводить постійні штурми. І, як додав командир підрозділу ТЕРА, він намагається накопичити броньовану техніку та піхоти в районах, з яких можна швидко доїхати. Артилерія працює дуже активно, і ми, у свою чергу, не даємо артилерії часу. Далі до того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, вибори в США заплановані на 5 листопада, і вже незабаром, 10 вересня, відбудуться перші дебати між кандидатом в очільники держави від Республіканської партії, екс-президентом Дональдом Трампом та його суперницею, демократкою, віцепрезиденткою Камалою Гарріс. Депутати, точніше дебати, заплановані без глядачів у Філадельфії, в Національному конституційному центрі. Їх транслюватиме у прямому ефірі канал ABC News. Початок дебатів заплановано о 21:00 за місцевим часом. Вони триватимуть 90 хвилин із 2 рекламними паузами. Мікрофони будуть увімкнені тільки для того кандидата, чия черга говорити, і вимкнені, коли час належить іншому кандидату. Тільки модераторам буде дозволено ставити запитання, зазначається на каналі. Кожному кандидату в американські лідери нададуть 2 хвилини для відповіді на запитання. Заключні виступи політиків також триватимуть по 2 хвилини. І додали журналісти наступне, цитую, кандидати стоятимуть за трибунами протягом усього часу дебатів, і на сцені не буде дозволено жодного реквізиту чи заздалегідь написаних нотаток. Кожному кандидату буде надано ручку, блокнот і пляшку води. Співробітникам передвиборчої кампанії не дозволяється взаємодіяти з кандидатами під час рекламних пауз. І перевага Гарріс над Трампом спровокувала неочікувану проблему для України. Про це пише
політиком. Стабільна перевага Камали Гарріс в рейтингах над Дональдом Трампом занадто заспокоїла європейських партнерів України. Не маючи страху, що Трамп стане президентом США і зупинить підтримку Києва, європейці пригальмували процес із передачі українцям доходів від заморожених активів Росії, пише про це видання «Політико». Як пояснює видання, у червні група семи G7 на рівні урядів узгодила виділення Україні кредиту в розмірі 50 мільярдів доларів, який буде покриватися за рахунок доходів від заморожених активів Росії. Однак процес технічного узгодження цього кредиту між ЄС і США триває досі, оскільки між союзниками є певні розходження в підходах до цього кредиту. Доки над США висіла загроза повернення Трампа у Білий Дім, країни ЄС були схильні піти на поступки американцям, аби скоріше виділити ці гроші Україні, доки новий президент Америки все остаточно не заблокував. Однак після того, як Камала Гарріс замінила Джо Байдена в якості кандидата від демократів і почала стабільно обходити Трампа в рейтингах, в Європі більше не бояться, що новий президент США зупинить допомогу Україні. Відтак ЄС почав з новою силою чіплятися за своє бачення того, як саме має бути реалізований 50-мільярдний кредит Україні. Вся ідея полягала в тому, щоб захистити від Трампа допомогу Україні. Але зараз інша ситуація із Гарріс, сказав один із чиновників, який говорив на умовах анонімності. Оскільки переважна більшість цих активів, заморожених після вторгнення Росії в Україну, утримуються в Європі, Вашингтон вимагає від ЄС гарантій, що вони залишаться знерухомленими, доки Москва не виплатить Україні після воєнні репарації. Таким чином, США не опиниться на гачку за погашення кредиту, якщо активи будуть розморожені. Але ЄС важко виконати цю вимогу, оскільки для цього потрібна одностайність, і кілька європейських країн виступають проти. Тим часом російський диктатор-терорист Володимир Путін видав кілька компліментарних реплік щодо кандидатки у президенти США від демократів Камали Гарріс. Під час виступу на Росконгресі російський диктатор раптом нагадав, що чинний президент Джо Байден, вийшовши з президентських перегонів, попросив усіх своїх виборців підтримати кандидатуру Гарріс. Тож переконує Путін, він також, за його словами, підтримає кандидатку від демократів, але з повагою ставитиметься до вибору американського народу. Чинний президент Байден, якого зняли з перегонів, рекомендував всім своїм прихильникам підтримати пані Гарріс. Ну, от ми теж так зробимо. Будемо її підтримувати. Диктатор також зазначив, що у Гарріс заразний сміх, отже в неї все добре. Путін зазначив, якщо у Гарріс все добре, отже він сподівається на пом'якшення санкцій щодо Росії у разі її перемоги. Трамп же запровадив таку кількість санкцій та обмежень щодо Росії, скільки до нього не запроваджував жоден президент. Якщо у пані Гарріс все добре, то, може, вона утримається від цього. Трамп же запровадив таку кількість санкцій та обмежень щодо Росії, скільки до нього не запроваджував жоден президент. Якщо у пані Гарріс все добре, то, може, вона утримується від цього, заявив терорист Путін. І також з'явилося повідомлення, що Австрія готова стати майданчиком для переговорів між Україною та Росією, які мають відбутися без попередніх умов та на рівних. Про це саме заявив у соцмережі X федеральний канцлер Австрії Карл Негамер, передає «Європейська правда». Він написав, що країна бере до уваги заяви російського президента щодо його відкритості до, так би мовити, мирних переговорів з Україною. Ми знаємо, які це мирні переговори, якщо говорити з боку Російської Федерації. А тому готова слугувати майданчиком для самих переговорів. Будь-які переговори повинні відбуватися без попередніх умов та на рівних. Австрія буде готова підтримати справедливий і стійкий мир, заснований на міжнародному праві, та слугувати майданчиком для переговорів як країна, де розташовується штаб-квартира ОБСЄ. Я ж нагадаю, що раніше Негамер вже закликав до деескалації та проведення переговорів на тлі інциденту з пожежою на Запорізькій атомній електростанції. Також у серпні посол Німеччини в Москві Олександр Граф Ламсдорф заявив, що Росія наразі не готова до переговорів з Україною.
Оскільки я згадала про Запорізьку атомну електростанцію, то от щойно буквально з'являється повідомлення від Енергоатому про те, що живлення окупованої, тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції двома лініями з української енергосистеми відновлено. Друга пошкоджена лінія електропередачі була повернута в роботу ще 5 вересня, а саме о 14:40. Сказано у повідомленні наступне, що українські енергетики 5 вересня, тобто сьогодні о 14:40, повернули в роботу пошкоджену другу лінію електропередачі. Таким чином, живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції з української енергосистеми двома лініями відновлено. Знову ж таки, наголошу, що це сказано у повідомленні. Варто нагадати, що з 2 вересня саме цього року через російські обстріли сталося пошкодження однієї з двох зовнішніх повітряних ліній. І окрім цього, українські фахівці не могли оглянути місце пошкодження та розпочати ремонт через загрозу повторного обстрілу ділянки російськими військами. Ну і щодо самої ситуації на Запорізькій атомній електростанції, ми всі знаємо, що після окупації Запорізької АЕС, що в березні 22-го року ситуація залишається напруженою, станція під контролем поки що російських військових, що викликає занепокоєння велике щодо її безпеки, і персонал працює під тиском, виникають перебої з електропостачанням, і МАГАТЕ неодноразово закликало до демілітаризації, проте окупанти перешкоджають доступу до самої станції. Ну і, звісно, за словами президента України Володимира Зеленського, повернення станції під контроль України розглядається лише, як раніше зазначав, політичним шляхом. І до того, що новий лейбористський уряд Британії хоче вдихнути нову енергію у дворічні міжнародні зусилля зі створення спеціального трибуналу з повноваженнями судити керівництво Росії за злочин агресії. Про це заявила Guardian, лорд-канцлер, міністерка юстиції Шабана Махмуд, повідомляє «Європейська правда». Британія була однією з рушійних сил в основній групі з понад 40 країн, які шукають механізм притягнення до відповідальності трьох російських лідерів, терористів Володимира Путіна, прем'єр-міністра Михаїла Мішустіна і міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Махмуд сказала, що необхідно вжити термінових заходів не лише на фронті, але й у правовій сфері через те, що сталося з Україною. Ми хочемо влити трохи енергії в цей процес, тому що він триває занадто довго. Ми хочемо пропрацювати це дуже ретельно, але в потрібному темпі, щоб розблокувати найкращий механізм для створення спеціального трибуналу. Вона виступала напередодні зустрічі міністрів юстиції країн-членів Ради Європи у Вільнюсі, на якій обговорюватимуться шляхи просування дискусії щодо формату міжнародного трибуналу на зразок Нюрнберзького, який може забезпечити глобальну легітимність. Це вперше, коли лейбористи в уряді порушили питання про притягнення Путіна до відповідальності за вторгнення в Україну. За словами представниці британського уряду, їй відомо про потужну підтримку в Україні та інших країнах ідеї про те, що Рада Європи має відігравати центральну роль у створенні спеціального трибуналу. Як нова адміністрація сказала вона, ми розглядаємо усі варіанти. Додала також, що ентузіазм українців щодо створення такої системи підзвітності не згасає. І Алісія Кернс, тіньовий міністр закордонних справ, заявила цього тижня, що під час перебування Девіда Кемерона на посаді міністра закордонних справ консерваторів міжнародний консенсус схилявся до спеціального трибуналу, який проводився у третій країні. Був би створений на основі договору між Радою Європи та Україною і підтриманий ширшим колом держав-членів шляхом голосування на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Махмуд сказала, що уряд хоче знайти механізм, який буде ефективним, який буде відповідати правовим викликам і буде дієвим, не сповільнюючи процес. І ми дуже віддані Раді Європи та Європейській конвенції з прав людини, і це ніколи не було більш важливим, ніж зараз через те, що відбувається в Україні, додала вона. І у Великій Британії ідею створення ось цього спеціального трибуналу найбільше просувають адвокат з прав людини Філіп Сенс КС і колишній прем'єр-міністр Браун стверджується, що шлях до спеціального трибуналу через Раду безпеки ООН заблокований через саме існування російського, на жаль, вето, що робить Раду Європи найкращою альтернативою. Ну і міжнародний сам кримінальний суд МКС не в змозі судити злочин агресії на відміну від окремих воєнних злочинів, хоча МКС видав ордери на арешт Путіна за його роль у викраденні українських дітей, а також колишнього міністра оборони Сергія Шойгу за бомбардування української електро
енергетичної інфраструктури з жовтня 22 по березень 23 року. Стверджується, що він не може судити трьох ключових членів російського керівництва, які керували вторгненням в Україну в лютому 22 року. І прокурори Міжнародного кримінального суду Карім Хан провів переговори з Махмуд цього тижня, і у минулому він ставив під сумнів цінність спеціального трибуналу, якщо він дублює роботу Міжнародного кримінального суду. З нами на прямому зв'язку є наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Микола Давидюк, політолог. Пане Микола, я вас рада бачити, і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Це дуже-дуже навзаєм. Пане Микола, розпочнемо з того, що сказав диктатор Путін. Я знаю, так спостерігаю за вашими, спостерігаючи за вашими відповідями, знаю, що ви не дуже любите говорити про те, що відбувається на Росії, що пов'язано з російським диктатором. Проте в контексті Камали Гарріс, тому що під час виступу на Росконгресі російський правитель раптом нагадав, що чинний президент Джо Байден, вийшовши з президентських перегонів, попросив усіх своїх виборців підтримати кандидатуру Гарріс. Тож переконує Путін, він також, за його словами, підтримає кандидатку від демократів, але, за його словами, з повагою ставитиметься до вибору американського народу. Путін заявив з усмішкою наступне, процитую, що чинний президент Байден, якого зняли з перегонів, рекомендував всім своїм прихильникам підтримати пані Гарріс. Ну от ми теж так зробимо, будемо її підтримувати. Що це за такі компліментарні репліки з боку Путіна, терориста, щодо кандидатки у президенти США від демократів Камали Гарріс, як їх розцінювати? Ну, тому що, як тут зазначається з повагою, і ще, ну, це взагалі не про Путіна і про компліментарність. Що думаєте ви? Ну, дивіться, перше, це подвійна гра з подвійним дном. Це типова російська ведмежа послуга. Трампу дається меседж. Дивіться, а Путін підтримує Камалу. Сьогодні вранці ви бачили новини зі Сполучених Штатів, ну, от які пізніше закінчують день, типу, через ці часові пояси, да? І сьогодні у нас з'явилася інформація, що в Мінфіні відкрили справу про втручання Росії у вибори в Сполучених Штатах. Сіманян, Russia Today, купа якихось агентів невідомих там російських, всі вони втручалися в вибори, намагалися вирбувати високопосадовців, намагалися впливати, власне, на сам процес, ну і медіапотік пішов в сторону, що ось на користь Трампа вриваються, допомагають. Виходить Путін і змінює медіапотік. Він каже, а я за Камалу. І всі такі, стоп, а що тоді відбувається? Тобто росіяни втручалися, розвідка і Russia Today за Трампа, а Путін за Камалу, тоді не зрозуміло. Тоді два кандидати, кожен з яких має що відповідати іншому. Тобто Путін особисто вже, ну, тобто його справи в Росії, в Штатах Росії погані настільки, що він особисто готовий втручатися в вибори. Зараз він працює таким маленьким агітатором, токсичним російським флажочком, але не підтримує прямо когось, бо він токсична істота, а він навпаки намагається приобняти інших людей для того, щоб ним понизити рейтинги. Ну і ще дуже важливо, треба розуміти, дипломати там французькі, там дипломати, я не знаю, німецькі, польські, литовські, розвідки, яких дуже активно працюють на території Росії, вони повідомляють наступну версію, чи ж наступну історію, яку в них є через отримані дані, що Росія не знає, що робити з Камалою Харріс, Росія не впевнена, яких людей і як використати, щоб зайти до неї, через те, що вони її прозівали, вони не думали, що вона може бути кандидатом, тим більше вона зараз іде на плюс 3, плюс 5% випереджає Трампа, і для неї це проблема. Вона з'явилась просто як чорний лебідь, і вони зараз не знають, що робити. Тому Путін, це третя історія з цього, що Путін, підтримавши публічну Камалу, він і підтримав Трампа, давши йому меседж-бокс, він і перебив медіапотік, він і потім прийде до Камали, якщо вона або коли вона виграє, і скаже, ну дивіться, я ж вас підтримував, я публічно казав, і далі буде грати в улюблену російську гру всіх російських політиків і населення в тому числі, це валяти дурака. Він би каже, та в смислі це було подвійне дно? Та ні, я щиро вас підтримував, давайте дружити, давайте щось робити. Тому зараз ми бачимо, Путін намагається одним ударом там пристрелити кілька цілей,
І ось зараз це от він робить. Але це робить він не від хорошого життя. Були б Путіна якісь люди, які могли б це зробити, він би їх давно вже почав напрягати. От, але оскільки бідненько стало в кремлівському дворці, то треба це робити самому. Ну, дешева пропаганда в виконанні поганого актора. Пане Миколо, що цікаво, тому що такі заголовки про те, що Путін раптово похвалив Гарріс і розкритикував Трампа. Але я подивилася, що саме сказав Путін. Я ще раз процитую. Диктатор також зазначив, що у Гарріс зараз не сміх, отже, в неї все добре. І Путін зазначив, якщо Гарріс у неї все добре, отже, він сподівається на пом'якшення санкцій щодо Росії у разі її перемоги. Він сказав, що ну Трамп вже запровадив таку кількість санкцій та обмежень щодо Росії, скільки до нього не запроваджував жоден президент. Якщо у пані Гарріс все добре, то може вона утримується від цього. Тобто ми бачимо, що якщо співставляти два кандидати, Трамп і Гарріс, то він все ж таки тут трохи Трампа не те, що проскритикував, але вказав на те, що це дуже великий мінус, що за часів президента Дональда Трампа було дуже багато санкцій. А от якщо Гарріс буде, то він сподівається, що цих санкцій або буде менше, або все ж таки Сполучені Штати Америки щось та й скасують. Чому так? Тому що ми звикли казати, що Трамп там з проросійською позицією, що Путіну було б добре, якби Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки. А тут ми бачимо ось такі заяви. Ні, насправді це те, про що я говорив. Це ведмежа послуга і спроба перебити підтримку Росії, яку викрили. І вони зараз намагаються просто грати по-своєму. Росіяни завжди так роблять. Ну, от, давайте чесно. Чи знищили критично санкції Росію? Ні. Ні Трампові, ні Байденові, ні Обамині. Ворог супервеликий, страшний, проти якого будуть реально санкції вбивчі, це Китай. Росія все-таки це проксі-прокладка між великими державами. Це регіональна держава дебелого, неспівзмірного, непотрібного розміру, який буде зменшений. Але вводити суперсанкції, ризикувати там ядерними погрозами вони не хочуть і не будуть, тому що вони Росію реально великим ворогом не бачать. Росія для них слабкий регіональний ворог, якого вони впевнені, що при потребі зможуть перемогти. Проблема в тому, що нам не допомагають на 100%, щоб ми перемогли, але вони з цими речами співзмірно нормально себе почувають. Не страшні для Путіна були трампівські санкції. Він це сказав для того, щоб дати меседж якраз таки в руки Трампу, а не дати його в руки Харріс. І ось те, що зараз там штаб Байдена і штаб Харріс змогли добитися, це відкриття справ за втручання в вибори, зараз ось цими заявами він їх просто намагається перебивати. Пане Миколо, тоді з вами поговоримо ще про Гарріс і Трампа окремо з посиланням на видання «Політико». Можливо, ви бачили цю статтю, що перевага Гарріс над Трампом спровокувала неочікувану проблему для України і що нібито стабільна перевага Камали Гарріс в рейтингу над Дональдом Трампом занадто заспокоїла європейських партнерів України. І не маючи страху, що Трамп стане президентом США, оскільки Камала Гарріс лідирує і зупинить підтримку Києва, я маю на увазі, тут немає чи страху, що Трамп стане президентом США і зупинить підтримку Києва, європейці пригальмували процес із передачі українцям доходів від заморожених активів Росії, пише «Політико». Згадаємо, що у червні група семи G7 на рівні урядів узгодила виділення Україні кредиту в розмірі 50 мільярдів доларів, який буде покриватися за рахунок саме від заморожених активів Росії. Однак процес технічного узгодження цього кредиту між ЄС і Сполученими Штатами триває досі. Через що, на вашу думку, через те, що між союзниками є певні розходження в підходах до цього кредиту, та чи має тут вплив перевага над Трампом, на вашу думку, і як написала «Політико», що дійсно перевага Гарріс саме спровокувала отаку от проблему для України? Ну, скажімо так, це все управління ризиками. Там вони якраз таки в цьому всьому дуже добре розуміються, вони прекрасно розуміють ці речі. От, але в даному випадку, якщо чесно, для нас вони супер невигідні. Справи йшли настільки добре, що нам ще й вирішили врізати 50 мільярдів. Так? Неприкольна історія. Я думаю, що Трамп десь, це бачить, і він розуміє, що його намагалися використовувати як таку токсичну торпеду, і лякали, що дивіться, ми навіть віддаємо частину американського лідерства на G7,
на НАТО, щоб вони розподіляли гроші і керували Рамштайном, тому що ми бачимо, що самі не справляємося. І якщо виграє Трамп, ми впевнені, що він цього не зробить. Але зараз вони такі зрозуміли, що Камала і так виграє, можна це не робити. Ну і типу, давайте залишимо це лідерство в себе. Типу, я думаю, що це був план Байдена, типу, ще більше робити токсичним Трампа. Але із того, що ми бачимо на цю секунду, ну, їхні вибори, їхні ігри, ну, типу, це круто, точно там виграє хтось з американських кандидатів. Але якщо ми не отримаємо гроші, ми втратимо життя українських громадян. Тому я думаю, мені зі сторони так здається, Зеленський тому їде на Рамштайн, Зеленський тому їде на Вашингтон, щоб зустрітися із Байденом, із Трампом, із Харрісом, і сказати, друзі, винесіть нас за дужки. Ну, мені так здається, що він так їде, але якщо не їде, то ну, було б добре, щоб так зробив. Винесіть нас за дужки вашого двопартійного протистояння. Ми ваші друзі, не вороги. Ці гроші, навіть якщо виграє Харріс, виграє Трамп, неважливо. Це не ваші гроші, вам їх не віддавати і вам їх не заробляти. Тому давайте Україні передамо гроші, збережемо життя, відвоюємо території, всі будуть в плюсах, всі будуть в виграшах. Бо якщо зараз ці гроші не дати, потім буде перехідний період, потім інаугурація, потім ще купа всього, ми будемо втрачати час і людей. Ось це допустити не треба. Тому, скажімо так, «Політико» – це така дуже інсайдерська газета, я, до речі, був в них в редакції навіть кілька разів. От, це насправді дуже, скажімо так, дуже так, журналісти, які проникли всередину всіх процесів, вони дійсно багато знають, і це маркери і тренди, на які треба звертати увагу, на які точно треба реагувати. Я думаю, що для нас це якраз така історія, ну от коли треба все-таки на, ну, цю інформацію не пропустити повз вух і все-таки поїхати і зробити. Гроші повинні бути в Україні. Просто крім грошей, да, ну, теоретично, ми десь і в Шіті їх могли знайти, хоча це велика сума насправді. От, я думаю, це 8 місяців нашої війни можна оплатити за ці гроші. Але не рік, але типу, достатньо. Просто важливий прецедент. Великий чек повинен піти. Розумієте, наші деякі партнери в Європі, вони такі кажуть, ну прецедента нема, то ми і віддавати не будемо. І 300 може підвіснути. Тільки в Бельгії 200 лежить, да, на Євроклірі. Тому зараз для нас треба зробити а, прецедент, б, просто в бюджет залити гроші. Ви ж бачите, що депутати сильно шляхів там боротьби з корупцією не шукають, Кабмін теж цим там особливо не перетруждає себе. Ну от, в них таке, або податки підняти, або поврізати якусь соціалку. Все, типу, інших ідей немає. А 50 мільярдів, ну це півтора наших довоєнних бюджетів, це серйозна сума. Ну от, тому все-таки хотілося б ці гроші отримати і прецедент створити, і засіки наші все-таки залити грошима. Пане Миколо, ну як ви сказали, ми очікуємо, що президент України Володимир Зеленський зовсім згодом передасть план перемоги Джозефу Байдену. Віримо, що, можливо, завтра президент і вдасть йому відвідати засідання Рамштайн. Поки що це попередня інформація, яка з'являється в іноземних ЗМІ, офіційно немає підтвердження. Проте, про план перемоги. Президент в інтерв'ю NBC додав, що, на його думку, план перемоги є суб'єктивним і не залежить виключно від України. У зв'язку з цим він не може бути впевнений у тому, що Києву вдасться його реалізувати. Але, як пояснив президент, він сказав, що мені здалося, що цей план правильний і перша його частина була саме відповідна операція, частину якої ви і побачили на території саме Курської області. І Зеленський пояснив, що український план перемоги – це 4+1. Тобто 4 пункти – це те, що необхідно, а один – це після війни, сказав президент України. Він не наголосив, що, про що йдеться. Проте, на вашу думку, якщо тут можна розмірковувати в по даному питанню, про які пункти гіпотетично може йтися, ну, ймовірно, тут йдеться про курську операцію, яку ми можемо використати в своїх цілях, так, на майбутнє. 4+1, на вашу думку, що це може бути? Ну, я думаю, що тут краще питати в Зеленського, а не гадати на кавовій гущі, що це може бути. Ну, скажімо, в голову ви йому не залізете, а ті люди, які можуть залізти, явно зараз в студії у нас не присутні. Я думаю, що от зі сторони те, що я бачу, що можна додати, що можна забрати, Курськ – це те, що ввійшло в цей пункт, в меню, і це, до речі, дуже підходить статистиці, яку Трамп любить, типу зділки, це ж його історія, ділс, да? Ну, от він їх робив завжди. І тут скажемо, дивись, ти можеш Путіну, ти єдиний американський президент, який Росії повертає її територію.
слухайте, це взагалі зділка, розчитаєтесь за морально за цю, за Аляску. Ви вернете Росії Курщину. Ви зможете домовитись з Україною і вернути їм Курщину. Класна ж угода. Путін пішов в війну захватити Київ, а втратив Курщину. І Трамп може це повернути. Типу, це в його стилі. Друге до Байдена, що можна теж зняти з переговорного треку, тобто, що це не розмінна монета, але додати в трек того, що вже є в руках. Байдену прийти сказати, дивіться, пане Байден, ви закінчуєте каденцію президентську. Це велика класна каденція. Ви в політиці 50 років. В кожного політика приходить такий час, коли треба упаковувати чемодан, який називається політичний спадок. Ну, от його ніхто не хоче робити, тому що це вже ж така фінальна історія, треба наводити порядок в коморі, але треба показати світу, а чим тебе запам'ятають, що є твій спадок. Так працює політика. І ми кажемо, пане Байден, по українському треку великої перемоги, жирної історичної крапки немає. Не сприймає світ Україна, Китай, Росія це як перемогу. Треба перемога. Так, ми бачимо, що часу вам на полі бою це вирішити немає. Окей, тоді друге питання. Ви можете Україні дати запрошення в НАТО. Даючи Україні запрошення в НАТО, ви затягуєте Україну в західний світ і кажете, друзі, ваше місце ось тут. Під оцією парасолькою. Вона зараз може в війну бути активна, може бути неактивна, п'ята стаття. Да? Неважливо. Але запрошення ваше тут. І коли завершите, знайте, що все. Ваше паркомісце в НАТО є. Це ваша територія, робіть, що хочете. Все, тоді до переговорів додається пункт, що заявка в нас в руках, а Байден це може зробити, в його руках це без перебільшень. І тоді з переговорних пунктів випадає НАТО. Ну, бо як хочуть деякі європейські партнери, кажуть, окей, росіяни, заморозьтеся, в кращому випадку вийдуть з їх території, за це ми їх не беремо в НАТО. Стратегічно для нас це поразка. Але коли у нас вже запрошення, ми кажемо, стоп, а це не об'єкт переговорів. Це вже у нас в руках, того вибачайте. Знову ж, ми Байдену не спортили 75-ту річницю. Такого демаршу, як в Вільнюсі, не було. СМС-ки не писали, пости не писали. Значить, нічого поганого не робили, ногами не тупали. Не робили. Але, типу, тоді давайте і нам. Тоді за це заплатіть, дайте бонус, ми хочемо теж щось бачити на столі. Політику, яку ми сьогодні згадували, сказали, що Україна не піде на перемовини, якщо не буде бачити свого місця в НАТО та на Заході. The Telegraph, зрозуміло, простіша газета, більш популістична і більш жовта, британська, теж сказала, Україна буде в НАТО. Ось тоді війна буде завершена. Тобто, уже бачимо, що в другій половині 24-го року позиції кандидатів почали мінятися. І зараз ми побачимо, що це ще може здобути нових сприйняття нових реалій. Україна в Курщині, то чому Україна не може бути в НАТО? Тобто війти в захищену ядерною зброєю територію ми можемо, а війти на територію партнерів, які кажуть, що нам відкрили свої обійми, ми не можемо. Ну тоді, значить, партнери не до кінця щирі. Литовський міністр закордонних справ сказав дуже класну річ, дуже чітку і зрозуміло. Сьогодні російські літаки в повітряному просторі в світі захищені краще, ніж українське небо. А так не повинно бути. І так бути не повинно. Розумієте? Ось це і є формула, як сьогодні світ відноситься до Росії. Тобто Росія захищена, а Україна ні. В Росію ми можемо війти в їхню територію, а в НАТО ні. Ось ці формули треба міняти. Це невірні формули. Це антиукраїнські, антилюдяні формули. Їх треба міняти. Пане Миколо, ну от як і президент зауважив щодо цього плану перемоги, що від росіян не залежить цей план і в цьому є вибір наших партнерів. А чи погоджуються вони, щоб Україна перемогла? Чи вони не готові до нашої перемоги, а готові тільки до стримування Путіна? І, як сказав президент, я хочу для нашого народу знайти цю відповідь також, і вона дуже важлива для цих людей. Тому ми хочемо почути цю відповідь. Все ж таки наші партнери хочуть, аби Україна перемогла, чи вони не готові до нашої перемоги, а хочуть подальшому тільки стримувати Путіна і балансувати ось так, як зараз це відбувається. Пане Миколе, я вам дуже дякую за
Дякую цю вам. Розмову. Дякую за ваші фахові професійні думки. Як завжди, було цікаво з вами поспілкуватися. Нагадаю, що Микола Давидюк, політолог, був на прямому зв'язку. Обговорили ми сьогодні те, що говорив Путін на певному засіданні, на прес-конференції, де він там був, відповідав на запитання, говорив і згадував Камалу Гарріс, і говорив про Запорізьку атомну електростанцію. Дуже багато всіляких від нього заяв і абсурдних звучало. Ну, в принципі, це характерно терористу. І наприкінці згадали, що саме говорив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю NBC News. Дуже багато важливих тез прозвучало. Я вам дуже дякую за те, що ви цей час провели разом зі мною. Ці 2 години з вами не прощаємося, тому що 19.10 буде пряма трансляція на Ютубі. Із паном Романом Світаном, з військовим експертом, будемо говорити про те, що трапилося, сталося впродовж цього дня. Найважливіше, ви також можете стати учасником цієї прямої трансляції, можете ставити свої запитання, можете писати, звідки ви нас дивитеся. Ми дуже вдячні вам за вашу активність і вкотре наголошую, що бачимо велику географію. Це українці, які виїхали за кордон тимчасово і дуже хочуть повернутися назад. Ми впевнені, що це станеться зовсім скоро. Не забувайте підтримувати Сили оборони України, не забувайте дякувати їм не тільки словесно, але й своїми донатами. Я вам бажаю спокійного вечора, слава Україні і до зустрічі.